Першою роботою Тарана стала епізодична роль в серіалі «Льюіс». Пізніше він увійшов до основного складу серіалу «Дим». В 2014-му виходять два проекти за участі актора – «Спогади про майбутнє», а також «Кінгсман. Секретна служба». Саме роль молодого шпигуна Еґзі зробила актора знаменитим. Наступного року вийшов фільм «Легенда», у якому Еджертон зіграв разом з Томом Харді та Емілі Браунінг. В 2016-му виходить «Едді Орел», у якому він зіграв Майкла Едвардса, знаменитого британського лижника у стрибках з трампліну і єдиного стрибуна з Великої Британії, який брав участь в Олімпійських іграх. У цьому фільмі його партнером став Х'ю Джекман, який зіграв його тренера –